1200 балів на двох. Такі результати на мультипредметному тесті показали учні однієї зі шкіл Дніпра. Марія та Мішель навчалися на відмінно, тому іспит на максимум став для них заслуженою оцінкою. З нею дівчата планують вступити до омріяних вишів. Як скласти ЗНО на 200, про секрети підготовки та лайфхаки від випускниць – далі в нашому сюжеті. Ось у цьому класі прийшли найкращі роки їхнього життя. Шкільні будні, друзі-однокласники, улюблені вчителі та цікаві уроки – всі умови для відмінного навчання. Мішель та Марія з першого класу носили лише п'ятірки в щоденнику, а на запитання вчителів завжди мали правильні відповіді. Вони весь час були відмінниці, отримали золоті медалі. Я бачила, як дівчата кожну хвилиночку витрачають на те, щоб підготуватися. У них є такі талмуди на парті, і на перерві вони історію повторювали, незважаючи. Ну, наприклад, сьогодні історії нема, вони все рівно читають історію, або там ту ж українську мову. Тобто дівчата працювали на результат. Працювали на результат та його отримали. І ще й який? 200 балів з усіх трьох предметів – української, історії та математики. Самі ж випускниці своїми максимумами задоволені. Проте скромно розповідають, нічого надприродного для цього не зробили. Брала всякі посібники. Книжки, також я дивилася, які відео, лекції, тобто це була така комплексна підготовка. Я робила і тести, завдання всілякі, ну, тобто практикувалася, щоб краще це все запам'ятати. Основна моя підготовка складалася спочатку 11 класу. Я собі все розпланувала, яку я тему, в який тиждень повторюю. План – це дуже важливо під час підготовки, тому що він допомагає не прокрастинувати і розуміти, що я роблю за чим. Тобто крок за кроком до своєї мети. І мети дівчатка досягли. 11 років сумлінної праці не пройшли марно. У якості винагороди за свої старання кожна отримала сумарно по 600 балів на тестах. Коли побачила, що моя мрія стала реальністю, це було вау. У мене почали труситися руки саме тоді, коли я побачила цей результат. Потім стрес пройшов, підійшла ейфорія. Я дуже зраділа. Я дуже хотіла хоча б один предмет скласти на 200. Це була моя така мета. Але щоб прям все-все ідеально, то я такого не очікувала. Я подивилась, там все правильно. Я спочатку навіть не повірила своїм очам, тому що це було неочікувано. Я вийшла зі школи, зателефонувала мамі, кажу, у мене все правильно, все на 200. Вона дуже зраділа за мене. Радіє за свою доньку і матір Мішель. Хоча, зізнається, очікувала такий високий бал. Вона досить організована, вона може собі все сама планувати і досить відповідально ставиться до всіх своїх уроків і до всіх своїх іспитів. Звісно, ми з татом в курсі були завжди, що вона робить, як вона робить, як вона готується. Але це дійсно її заслуга, бо вона сама це все планувала. Вона собі розпланувала все по тижням, як вона буде готуватись, як вона буде займатися. Наразі дівчатка, окрилені вдалими іспитами та закінченням школи, готуються до вступу до вишу. По секрету сказали нам, що спеціальності обрали цікаві і навчатися планують лише в Україні. Однак усі карти не розкривають. Натомість мають лайфхаки та поради зі складання іспитів. У всіх абітурієнтів має бути власна мотивація. Як серйозно, наприклад, вступити до мрійного закладу, так і трошки жартівливо. Перед самим НМТ я прочитала в якійсь групі абітурієнтів абсолютно незнайома мені дівчина, яка мене дуже надихнула. Вона написала, що за кожну правильну відповідь на НМТ будуть вмирати по 600 росіян. І я подумала, боже, так якщо я складу НМТ на всі 200, це буде 36 тисяч. Яка гарна цифра. Ось так дівчатка на власному прикладі довели. Якщо захотіти, можна досягти бажаного. За результатами основної сесії національного мультипредметного тесту, Дніпропетровщина на третьому місці після Києва та Львівщини. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».